Спустошені подвір'я. У Кам'янському пройшла акція «В пам'ять про загиблих на війні дітей». На центральній площі виставили ведмедиків, ляльок, велосипеди, машинки. Ними вже ніколи не зможуть гратися 217 малюків, яких вбили російські виродки. Маленьких жертв війни вшанували хвилиною мовчання. Як це було – далі в сюжеті. Скейти, ролики, плюшеві ведмедики та ляльки. 217 іграшок виставили у середмісті Кам'янського. Саме стількох українських дітей позбавили життя Путін та його кривава армія. Ці діти більше ніколи не гратимуть цими іграшками, не закінчають школу, не спланують майбутнє. Спустошені подвір'я, оскільки кожен з цих об'єктів представляє саме ті речі, які мої дітки так люблять бавитися. Бавитися на подвір'ях, тут є велосипеди, самокати, скейти і інші іграшки. І дуже прикро, що 217 дітей вже, на жаль, ніколи не зможуть повернутися в ці подвір'я. Організатори акції «Центр молодіжних ініціатив» та міськрада Кам'янського. Долучилися й освітяни та школярі з батьками. Іграшки для цієї акції були зібрані серед дітей дошкільних закладів і закладів загальної середньої освіти. Не хочу сказати, що деякі з цих іграшок вони будуть після акції передані для дітей вимушених переселенців, тому що ми їх також повинні підтримати. Повз символічну інсталяцію не змогла пройти без сліз пані Оксана. Зразу зрозуміла, кому вона присвячена. Каже, від такої акції щемить у серці. Жінка сама щойно втекла від війни разом з двома доньками та близькими. Приїхала до Кам'янського із Сєвєродонецька. До того, каже, місяць жили в підвалі. Жінка не з чуток знає, як страждають діти через ганебні дії рашистів. Все, що ми хочемо, щоб Росія покинула, російська армія покинула Україну, щоб ми залишились жити в мирній своїй країні, як ми жили до 24 февраля. Хочу звернутися до тим, ще, хто підтримує Росію, пусть уїжджають туди і там живуть, і все. Просто ми хочемо жити в Україні, в своїй рідній і любимій країні, щоб перестали гибнути діти, щоб більше сюди не додавалась ні одна ігрушка. Такі сподівання має міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Жодне українське подвір'я не має бути спустошеним російськими окупантами. Ми хочемо нагадати всім, яка страшна війна, щоб до нашої країни, всього світу допомогли зупинити цю війну, цю трагедію для українського народу, бо гинуть не тільки наші військові, гинуть не тільки цивільні люди, а й найголовніше – гинуть наші діти, майбутнє України. Схожі акції вже провели у Києві, Львові, Одесі та Вінниці. Підтримали Україну і за кордоном. У Нью-Йорку, Атланті, Берліні, Мюнхені, Брюсселі, Будапешті. На сьогодні жертвами ворожої агресії вже стало 610 маленьких українців. З них 217 загинули. Ще 393 отримали поранення. Вікторія Вахрушина, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».